Я зрозумів, що дітям, своїм дітям я не можу нічого дати з полки. І такий раз подивили, є яблука, є можливість купити прес невеличкий. Поставили той прес, надавили. Так надавили, що порахували, що і вся наша родина, яка є там, не вип'є за рік. Ми пішли в люди з одним товаром, з одним яблучним. Потім потихеньку в нас якось так полюбили, там, скажімо так, і ми зробили вже таку лінійку з 5 смаків. З етнічними магазинами, і я думаю, що це особисто для мого підприємства, це є варіант чисто етнічні магазини, не масштабні об'єми, якість. І якийсь хоча б мінімальний сертифікат, там ХАСП, ІСО, щось такого почати, для, ну, щоб почати хоча б розмову якусь. Бо якщо в тебе навіть таких не буде сертифікатів і стандартів яких, то взагалі немає навіть чого і туди дивитися, скажімо так. Дуже сильна діаспора і... От чого я хочу на етнічні магазини вийти? Тому що якщо... У мене ж в Україні теж не було великого маркетингового бюджету, щоб робити реклами і все остальне. А брехня по селу пішла потихеньку, сусід сусіду передав, показав, що можна давати дітям. І я думаю, якщо я зайду туди, то і зроблять якусь мінімальну розсилочку по діаспорі, може навіть і бути краще, ніж в Україні продаж. Пішов в магазин, купив всіх виробників соків, щоб розуміти, де мій конкурент і які цінові категорії. Купив від самих дешевих до самих дорогих соків, які були. І, на жаль, я не побачив того конкурента. Не тільки Канада хоче, да? Але весь світ, зараз тренд пішов органіка. Органіку всі хочуть і печаті хочуть. Є дуже великі площі, де можна то все робити. Заполонити етнічні магазини якісним товаром. Оце для мене пріоритет, бо в нас девіз в компанії, який ми за здорову націю. Тобі ж ми будемо і піклуватися наших українців там, щоб вони чуть-чуть получали натуральних вітаміночок, я би так би сказав.